20 липня 2018 року в актовій залі Києво-Печерської обителі відбулося відкриття міжнародної конференції «Києво-Печерська лавра, Афон, Єрусалим, єдність крізь віки». Захід очолив блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Форум присвячений 30-річчю відродження чернечого життя у Києво-Печерській лаврі, 1035-річчю від дня народження отця давньоруського чернецтва преподобного Антонія Печерського та 1030-річчю хрещення Київської Русі. Перша частина пленарного засідання за традицією розпочалась з вітальних слів організаторів конференції та ієрархів, які доклали зусиль, щоб захід відбувся. Першим до слова намісник Києво-Печерської лаври митрополит Павел запросив блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія, з благословення якого відбувається захід. Предстоятель побажав учасникам конференції благословенних успіхів та прикликав на всіх Боже благословення. У жодній країні світу немає більше такого місця, де була б зібрана така велика кількість православних святинь, як у нашій Києво-Печерській лаврі. Тому і сам Київ в давнину називали другим Єрусалимом, а Києво-Печерську лавру – руським Афоном і третім уділом Божої Матері. Владика Павел подякував блаженнішому архіпастору та передав слово ректору київських духовних шкіл. Єпископ Білогородський Сильвестр наголосив на важливості зв'язку Києво-Печерської лаври зі Святою Горою Афон та Єрусалимом і запросив заступника начальника Руської духовної місії в Єрусалимі єромонаха Домітіана Маркаряна зачитати вітальне слово до учасників конференції патріарха Святого Граду Єрусалима і всієї Палестини Феофіла III. З великою любов'ю і заінтересованістю привітаю всіх вас, організаторов и участников международной конференции на тему «Киево-Печерская лавра, Афон, Иерусалим, единство сквозь века». И направляем от Святого Града Иерусалима наше горячее патриаршее благословение именем Господа нашего Иисуса Христа. Благодать вам и мир от Бога Отца. Також були зачитані вітання організаторам та учасникам форуму від митрополита Східноамериканського і Нью-Йоркського Іларіона, митрополита Діоклійського Каліста, ігумена Пантелеймонового монастиря на Афоні архімандрита Євлогія Іванова та ігумена обителі Ксенофонт архімандрита Олексія Мадзіріса. Також привітали учасників конференції намісник лаври митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, єпископ Білогородський Сильвестр, намісник Нямецької лаври в Румунії архімандрит Венедикт Соучуку, директор Міжнародного інституту Афонської спадщини Сергій Вікторович Шумило, директор департаменту у справах релігії та національностей Міністерства культури України Андрій Васильович Юраш. У конференції беруть участь представники зі Святої Гори Афон і від храму Гробу Господнього в Єрусалимі, а також з Великобританії, США, Росії, Білорусі, Греції, Ізраїлю, Австрії, Німеччини, Румунії, Болгарії, Молдови, Польщі, Сербії, Чехії і Грузії.